Цього року держава надасть 5,4 мільярда гривень прямої дотації для аграріїв. У департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації кажуть, що ця сума для сільгоспвиробників суттєва. Перевага нового механізму у тому, що аграріям не доведеться довго чекати відшкодування ПДВ. Його надаватимуть автоматично, варто тільки вчасно подати необхідні документи. Діятиме кілька програм, які передбачають відшкодування коштів. Є програма досить ефективна. Це часткове відшкодування відсоткової ставки за користування кредитом. Це затверджений порядок 300-ї постанови ще 2015 року, відшкодовується 50% ставки Нацбанку. Наступною програмою буде це відшкодування посадки і догляду за садами. Одна із програм – це передбачається відшкодування, часткове відшкодування придбаної вітчизняної сільськогосподарської техніки до 20% передбачається. Ну і кажу, що понад 3 мільярди коштів – це відшкодування ПДВ. Дотації отримає той, хто працюватиме ефективно. Аграрії ж, які пастимуть задніх, суттєво не відчують підтримки держави. В 2016 році часткове було відшкодування, спецрежим діяв. То ми прикидали по продукції 2015 року, наші аграрії втрачали в межах понад, де ми казали, десь понад 400 мільйонів. Коли на всю державу давали всього-навсього 300 мільйонів дотацій, то наші аграрії області понад 400 мільйонів втрачали, ну як, не втрачали, воно просто йшло до бюджету. От і все. В цьому році практично все піде до бюджету і тільки до відшкодування по даній програмі. Я би хотів, щоб та кількість підприємців залишилася на рівні хоча б цього року. Тому що, нам казали, певна частина сільгосппідприємств не витримує цього. Бо був спецрежим по ПДВ відшкодування, вони мали можливість, зараз цього немає, відшкодування ПДВ буде автоматичному. І тому багато підприємств, як кажуть, буде в важкому стані.